ведеться справа за позовом Богдан Алли Константини до Міністерства оборони України про визнання протиправного наказу. Звичайно, що надійшов відзив по справі. Ви додали суду. Ви отримали відзив? Ні, ваше честь, станом на сьогодні не отримали. Ні на адресу адвоката, ні на адресу позивача. Не отримали. Ви відправляли відзив? Так. Кому? Представнику позивача до докази направлення візові долучали до матеріалів справи. Ваша честь, в такому випадку заявляю клопотання про відкладення розгляду справи з необхідністю ознайомлення з відзивом на позов та надання пояснень. Значить, тоді суд оголошує перерву. 14 березня. Все, на цьому засіданні оголошую закритим. Чесники розпишитися, розписання, вимушити позиції. Вимоги закону ґрунтуються на наступному. Значить, закон про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Безпосередньо стаття 9 прим. 1. Зазначає, що питання харчового забезпечення військовослужбовців, а саме норми харчування військовослужбовців, встановлюються Кабінетом міністрів України. Тобто не Міністерством оборони, а саме Кабінетом міністрів України. Кабінет міністрів України на виконання зазначеної норми прийняв 426 постанову, якою було встановлено норми харчування військовослужбовців. Ця постанова діє, в неї зміни ніхто не вносив, її ніхто не відмінював. Тобто це єдиний регуляторний акт, який на сьогодні встановлює порядок харчування військовослужбовців. Став на сьогоднішній день, триває експеримент. Він триває з 17-го року. Більше 70 військових частин переведено на нову систему харчування. Жодні накази, які були аналогічні оскарженому наказу, не були предметом спору в судах. Тобто всі господарючі суб'єкти в повному обсязі влаштовувала процедура переходу участі в тендерних закупівлях, в укладених договорах і тому інше.